My name is Andrew Kaufman. Мене звати Ендрю Кауфман. Я практикуючий лікар і судово-медичний психіатр зі США. Ця пандемія не є реальною медичною пандемією. COVID-19 вакцина не є доведена ні безпечною, ні ефективною, адже для з'ясування цього не було достатньо часу. Більше того, немає чіткого визначення нового захворювання, проти якого може випробовуватись ця вакцина, адже не було виділено самого нового штаму вірусу, який би був причиною захворювання, а відтак мішенню для вакцини. Немає збільшення смертності у зв'язку з новим захворюванням і немає потреби в новій вакцині. Hi, my name is Hilde Smets. I'm a Belgian medical doctor. Вітаю, я Хільде Смет, лікар з Бельгії. Я хочу сказати, що нова COVID-19 вакцина не є безпечною і що немає глобальної медичної пандемії. Майже 20 років фармацевтична індустрія намагалась розробляти вакцини від коронавірусів, але ніколи це не вдавалось, тому що на етапі випробування на тваринах спостерігались серйозні побічні реакції та автоімунні розлади, і тварини були вразливими до диких штамів вірусу. Ці автоімунні розлади були подібні до тих, які ми бачимо в деяких ковід-пацієнтах. Зараз в ім'я глобальної пандемії фармаіндустрія має дозвіл уникнути випробувань на тваринах. Це означає, що ми, люди, будемо піддослідними тваринами і можемо отримати страшні побічні реакції, зустрівшись з диким штамом вірусу. Я Нільс Фосен, практикуючий лікар з Норвегії. Не було доведено, що COVID-19 вакцина є безпечною чи ефективною. Це абсолютно нова технологія, і її офіційно випробували тільки на кількох тисячах людей лише протягом кількох місяців. Будь ласка, зробіть власні пошуки інформації. Це не є реальна медична пандемія. Доктор Елізабет Еванс, лікар-пенсіонер, співзасновниця британської організації «Медичний альянс за свободу». Не було доведено, що вакцина COVID-19 безпечна чи ефективна. Ми переконані, що це безрозсудно та зайве застосовувати цю експериментальну вакцину, яка базується на абсолютно новій МРНК-технології, на мільйонах людей. Немає жодних свідчень, що ця вакцина допоможе припинити розповсюдження вірусу. І немає жодних пролонгованих в часі досліджень її безпечності, щоб виключити подальші негативні наслідки, такі як аутоімунні захворювання, безпліддя чи онкологія. Я доктор Мохаммед Аділ з Великої Британії, член Королівського коледжу хірургів, практикуючий хірург. Я працював для національних агенцій охорони здоров'я останні 30 років. Також я є керівником глобального об'єднання пакистанських лікарів у Великобританії. Нещодавно ми також заснували Всесвітній медичний альянс лікарів за свободу. Альянс був створений для міцнішої співпраці медичних професіоналів планети. Нещодавно ми провели дуже успішний вебінар, який могли дивитися мільйони людей з різних куточків земної кулі. Я виступаю на захист людства в контексті коронавірусу і особливо проти тих обмежень, котрі нав'язують громадськості. Дуже дякую. Доктор Вернон Колман, Великобританія. Лікарям не дозволяють задавати запитання про COVID-19, а матеріали, які містять правду про це так зване захворювання та вакцину, під забороною. Протягом останнього року моє ім'я демонізують та обрігують. Таке трапилось вперше за мою 50-річну медичну кар'єру. Мою репутацію намагаються розчавити ті, хто пропагує цю пандемію, якої насправді ніколи не було, і які пропагують вакцину, котра нікому не потрібна. Весь COVID-19 шахрайство, як я зазначав, що в березні 2020 року, є найбільшою містифікацією за всю історію людства. Найважливішим в медицині є принцип інформованої згоди. Але як пацієнти, котрі отримують вакцини, можуть надавати таку згоду, коли їх просто позбавляють інформації? Я професор Долорес Кахіл, молекулярний біолог та імунолог з Ірландії. У нас є хороші новини. Коронавірус не є таким страшним, як про нього говорили. Ми знаємо, що можемо лікувати симптоми COVID-19 дуже успішно за допомогою, приміром, вітаміну С і Д,
та цинку. Це дуже безпечні препарати. А відтак локдаун, жорсткі заходи, карантин, соціальне дистанціювання та маски були абсолютно непотрібними. Також вакцина є абсолютно непотрібною. РНК-вакцина ніколи не була ліцензованою і не лише через брак досліджень з її безпечності. Під час всіх випробувань таких вакцин спостерігались дуже серйозні побічні реакції в дослідженнях на тваринах за останні 20 років. Мене звати Зак Коукс. Я холістичний дантист та гомеопат. Я є одним з членів-засновників Світового альянсу лікарів. Я впевнений, що пандемія значно перебільшена, як це було особливо влітку. А також абсолютно переконаний, що немає жодних довгострокових даних з безпеки ковід-вакцин. Це означає, що вони, по суті, проводять над нами експеримент, а це є порушенням Нюрнберзького кодексу. Я не буду колоти собі цю вакцину. Я Анна Форбс, доктор медицини з Великобританії. Тут я репрезентую Британський альянс лікарів за свободу. Це лікарі, науковці, академічні вчені та правники, кількість яких постійно зростає. Ми вважаємо, що відбувається перебільшення ризиків SARS-CoV-2 у зв'язку з викривленням фактичної інформації і неправильним застосуванням ПЛР-тестів. Ми закликаємо дотримуватися інформованої згоди, права на медичний вибір та автономію людського тіла. Як лікарі, ми віримо, що є надважливим зберігати ці принципи. I am Ralph Sundberg, MD, PhD. Я Ральф Сандберг, доктор медичних наук і доктор філософії з Швеції, колишній професор ургентної медицини в Каолінському інституті. Моя думка щодо цієї коронакризи така. ПЛР-тести є неточними, і фактично вони показують надто багато фальшиво-позитивних результатів. Також ми остерігаємося вакцинації, і я не довіряю цій вакцині. My name is Dr. Johan Dennis from Belgium. Я доктор Йохан Деніс з Бельгії. Коронавакцина не є доведеною як безпечна чи ефективна. Також немає медичної надзвичайної ситуації. Це фейкова пандемія. Коронавірусна загроза, смертність та заразність є аналогічною до сезонного грипу. І я можу лише засудити страшну непропорційність заходів, які застосовують наші уряди. Немає жодної надзвичайної ситуації. Це все було оркестроване для достатнього залякування вас, щоб ви могли прийняти вакцину. А ця вакцина не є безпечною. Її розробляли дуже швидко. І ми не розуміємо, якими можуть бути наслідки. Потрібно значно більше розслідувати це питання. Немає потреби поспіху чи екстриму. Ця вакцина може змінювати ваше ДНК. Це є незворотнім, незмінним процесом для всіх наступних поколінь. Експеримент над людством. Я ніколи не зробив би цю вакцину собі, моїм пацієнтам та всім, хто мені не байдужий. Ви не є піддослідними кріликами. Hi, I'm Dr. Daniel Cullum, chiropractic physician. Привіт, я є Даніель Колон, хіропрактик та терапевт з Торплану, штат Оклахома, США. І я мушу сказати, це не є реальна медична пандемія, як світ її сприймає зараз. Вакцина не є ні безпечною, ні ефективною. І я не буду її приймати чи рекомендувати, тому що це небезпечна вакцина. Крапка. Моє ім'я Моріс Вондеборг. Я працюю як журналіст для видання «Медична наука». Я з Німеччини. Не коліть собі цю вакцину. Ця вакцина є небезпечною. Пандемія – це обман. Мене звати Ен Фієр-Лафен. Я доктор медицини з Бельгії. Моя спеціалізація – хронічні інфекційні захворювання, такі як хвороба Лайма, синдром Епштейна-Баре, грибкові інфекції та інше. Вакцина від COVID-19 –
не була визнана ні безпечною, ні ефективною. Я вважаю неприпустимим, що з виробників цієї вакцини була знята відповідальність за наслідки. Якщо фарма не бере на себе відповідальність за власну продукцію, як вони можуть очікувати, що лікарі будуть вводити такі препарати своїм пацієнтам, не заподіюючи шкоди? Все більше і більше ми бачимо, що немає медичної пандемії. Коронавірусні заходи спричиняють значно більше шкоди, ніж сам вірус. По всьому світу кількість випадків фальшують з метою схилити населення до покірної поведінки та до вакцинації. Так що, будь ласка, будьте критичними, самостійно досліджуйте факти і не дозволяйте засобам масової інформації маніпулювати вами. Я думаю, зараз час реагувати, вставати на захист ваших свобод, за майбутнє ваших дітей. Не піддавайтесь тривозі і не поступайтесь урядовому контролю. Не дозволяйте себе паралізувати та обмежувати ваші свободи під фальшивим приводом вірусу, бо це саме те, що відбувається зараз. Hi, this is Dr. Tom Cowan. Вітаю, я доктор Том Коуван. І я просто хочу нагадати людям те, що ми мусимо пам'ятати. Здоров'я набувають не з допомогою токсичних ін'єкцій в наше тіло, а скоріше з розумінням, що означає бути людиною, і прагнучи цього всім своїм серцем. Я доктор Кевін Корбет, колишній фельдшер з Великобританії, науковець, доктор наук. COVID-19 вакцини не визнані ні безпечними, ні ефективними. COVID не є реальною медичною епідемією. У вакцині використано синтетичні речовини, котрі змінюватимуть ваш геном, дозволять моніторити ваш вакцинний статус і запустять небезпечні хімічні реакції в організмі. Науковці вимагають, щоб ковід-вакцинація була негайно зупинена. Справжньою епідемією є істерія страху. Це почалося з Китаю і швидко розповсюджувалось стараннями Всесвітньої організації охорони здоров'я. Істерія була акселерована корпораціями, які отримували фінансові зиски від продажу швидких фальшивих тестів, токсичних антивірусних препаратів, а зараз невипробуваних та потенційно небезпечних вакцин. Стандарти безпеки, які зазвичай захищають громадськість, зараз є знехтуваними через невігластво, істерію та фінансову вигоду. Наприклад, не лише вакцини не пройшли належні випробування, але й ковід-тест ПЛР є запроваджений фальшиво. Цей тест не був перевірений згідно з медичними стандартами Великобританії. Такі тести ніколи не повинні використовуватись на хворих чи людях, у яких немає жодних симптомів. My name is Dr. Carrie Madej. I am an internal medicine physician from the. Я доктор Кері Мадей, лікар-терапевт зі Сполучених Штатів Америки. Я є власником клініки, а також очолюю як медичний керівник дві інші клініки та працюю зі студентами-медиками останні 19 років. Я є тут, щоб сказати, немає жодної світової пандемії COVID-19. Ми використовуємо механізми тестування, котрі називають ПЛР. Цей тест не був створений, а відтак не є придатним для визначення будь-якої інфекції. Ми не повинні діагностувати таким методом. На додаток, лікарні та лікарі отримують фінансові стимули, заохочення знаходити COVID-19. А на вершині цього численні лабораторні помилки по всьому світу, котрі показують хибно-позитивні результати. Ще важливо, і я є тут, щоб сказати це, я не збираюсь робити вакцину від коронавірусу, і я не рекомендуватиму COVID-вакцину жодному зі своїх пацієнтів. Ця вакцина – експеримент над цілою людською расою, тому що вони пропонують до використання модифікованої інформації РНК чи ДНК, синтетичні для людського організму. Це вперше хочуть застосувати в масштабах людської раси. Ми не знаємо, що може бути внаслідок цього. І вони хочуть застосувати нанолюпідну нанотехнологію на людях. Там стільки різних жахливих речей, які хочуть з нами зробити. Необхідне розслідування всього цього, поки ще це не відбувається. Це моє звернення тривоги до всього світу. Мене звати доктор Бар Ландо. Я бачив дуже багато скалічених щепленнями дітей. У зв'язку з відсутністю відповідної перевірки та кондиції загадковості, яка супроводжує цю пандемію, я хотів би застерегти всіх бути обережними і не щеплюватися цією вакциною. Кейт Шеміронів, медсестра натуропат в цьому токсичному світі. Чи я вірю, що у нас пандемія? Абсолютно ні.